студії України та світу. Дізнайтеся в подробицях. В студії Катерина Лисенко. Вітаю і сьогодні в випуску. Смертельне недбальство. Правоохоронці встановлюють причини вибухів боєприпасів у Балаклії. Хто винен? Чотирилапі друзі чи небезпечні сусіди? Миколаїв заполонили тисячі безпритульних тварин. Як вирішити проблему? Підкорити кір. Німеччина вводить обов'язкову вакцинацію, що загрожуватиме противникам щеплень. У столиці затримали голову державного Укрексімбанку Олександра Гриценка. Про це повідомила речниця Служби безпеки України Олена Гітлянська. Банкіра підозрюють у легалізації грошей, виведених чиновниками за часів президентства Януковича. За даними ЗМІ, мова також може йти про видачу кредитів корпорації «Богдан», а також розкрадання в «Укроборонпромі», а саме виведення оборонних коштів в офшори. Зараз голова Укрексімбанку перебуває в ізоляторі тимчасового тримання СБУ. Вищий антикорупційний суд відправив під домашній арешт керівника департаменту Офісу президента Світлану Кондзелю. Підозрювану також зобов'язали носити електронний браслет. Нагадаю, детективи НАБУ затримали чиновницю та декілька її спільників у вівторок. Кондзеля вимагала хабар у 300 тисяч доларів за вирішення питання про призначення на посаду заступника голови правління «Нафтогазу». Правоохоронці викрили виробництво криптовалюти на «Укрзалізниці». Так звану майнінгову ферму з потужними комп'ютерами знайшли в одному з приміщень державної компанії у Тернополі. На виробництво біткоїнів працювало більше 100 одиниць техніки, незаконно використовуючи електроенергію. Організатори бізнесу – чиновники Львівської залізниці. Збитки від майнінгу оцінили в 1 000 000 гривень. Група невідомих осіб з приміщення «Укрзалізниці» викрадає електроенергію для здобуття електронних криптовалют біткоїнів. По даному факту відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 188 значком 1 Кримінального кодексу України, за яке передбачено покарання позбавлення волі строком на 3 роки. Двоє військовослужбовців, які отримали поранення від вчорашніх вибухів на військовому арсеналі в Балаклії, залишаються у важкому стані. Ще двох лікують у шпиталі. Нагадаю, вчора під час розмінування та вивезення боєприпасів на арсеналі стався вибух та пожежа. Про можливі причини трагедії далі. Зранку на технічну територію Балаклійського арсеналу, звідки вчора лунали вибухи, зайшли піротехніки. Військові встановили, 7 саперів мали завантажити на машину зібрані в котлованах боєприпаси. Це рештки того, що не вибухнуло під час пожежі 2017-го. Їх по території складу збирають вже другий рік. Учора мали вивезти і підірвати чергову партію. Під час погрузки реактивних двигунів на машину сталося загорання цього двигуна, що спричинило вибух і загорання інших двигунів, які знаходились на цій машині. Їх було десь близько 20 тих двигунів, які знаходились на машині. Зенітно-ракетного комплексу «КУП». Зенітно-ракетний комплекс, який призначений для ураження повітряних цілей. Пожежу загасили одразу ж, бо згідно з правилами вогнеборці чергували поруч. Усю ніч територію прочісували патрульні. Ані вогню, ані диму, кажуть, немає. У слідства, яке веде ДБР, дві основні версії. Це недбале ставлення військовослужбових осіб до своїх виконання своїх службових установ обов'язків. Ще одна версія перевіряється – небережне поводження з бойовими припасами, вибуховими речовинами. Підозрюваних наразі немає. Проводяться слідчі експерименти. Та опитати всіх, хто там був, неможливо. Із 7 саперів 2 загинули. Один на місці, другий – дорогою до лікарні. 2 військових – у шпиталі. Один – в опіковому центрі, ще один – у реанімації. Зараз він знаходиться на искусственной вентиляции легких, состояние его остается тяжелым. Комбинированная травма у него, имеются ожоги конечностей туловища, где-то 20%. Вот. Также имеются у него множественные скольчатые ранения мягких тканей, туловища, конечностей. На сию минуту состояние пациента, 24-летнего пациента, стабильно тяжелое. Только что его перевязали тщательно под наркозом. Также будут параллельно идти лечение ран. Есть участки глубокого ожога. Міський голова Балаклії каже, учора після перших вибухів люди почали тікати з міста. Адже масштаби передбачити неможливо. Та евакуацію вирішили не проводити. Певна паніка була відносно того, що рух машин був, ну, такий, будемо говорити, потужний по нашому місту. Люди сіли в машини, забрали дітей і дивилися, що буде відбуватися далі. Сьогодні балаклійці оговтуються від учорашнього переполоху.
Первое впечатление было вроде бы стук дверей железных. А потом три хлопка подряд. Мы сразу на балкон, а там клубы дыма. На нервах. А детки в садику во время сна их стягивали с постели, одевали и выводили. Брат со школы вот прибегает, говорит, типа взрывается база. Говорит, что делать будем? Я говорю, забираем кота. Едем до бабушки. Я думал забрать бабушку и ехать. Соседка дуже тяжело перенесла и сейчас сидит, плачет, нервы, видно, ну, сорваны нервы. Ну, спали все плохо. С кем не заговорив, все спали, нервничали. За останні 2,5 роки у Балаклії втретє вибухає на Арсеналі. Після останніх вибухів на житлових будинках в Балаклії з'явилися ось такі надписи «Укриття там». Тут кожен мешканець знає, куди бігти і де ховатися в разі надзвичайної ситуації. І вже вкотре балаклійці просять Міністерство оборони прибрати арсенал з території міста. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. В Одесі представники громадськості протестували проти чергової висотки, яка може з'явитися на морському узбережжі. Вважають, що будівництву ще можна завадити, але потрібно, аби долучилися чиновники. Аргументи одеситів вислухав Андрій Анастасов. Пляжі великого фонтану в Одесі. Місцеві жителі зібралися на акцію протесту. Пояснюють, за містобудівною документацією узбережжя та зелені схили є винятково парковою зоною. Втім, забудовники знаходять лазівки в законодавстві, будують нібито рекреаційні об'єкти, а насправді це не так. По факту строяться комплекси. Фактично ми бачимо, як паркова зона застраюється багатоетажними об'єктами. Ось черговий паркан. Майбутній об'єкт вже активно рекламується в інтернеті. Забудовник планує звести тут 9-поверховий комплекс. Одесити розказують, після їхніх протестів Державна архітектурно-будівельна інспекція скасувала дозвіл на будівництво, але роботи продовжуються. Тепер під виглядом берегоукріплення. Люди обурені. Я родилась здесь, і воно моє. І ніхто не має права по своєму собственному желанню у нас забирати вот эту возможность отдыхать на зеленой зоне, жарить здесь шашлыки, ходить на свои любимые с детства пляжи. В какой радости пришли хозяева жизни с тем, чтобы у нас это все забрать. Люди йдуть далі та демонструють. До свого майданчика будівельник почав прокладати дорогу. Для цього зрізав частину схилів. Та так, що днями тут стався обвал. Тепер під загрозою суву газові комунікації та житлові будинки. Учасники акції називають це свавіллям. А коли зараз зовсім скоро почнуться дожди, воно піде все плить. Люди можуть пострадати, діти, які тут прогулюються, все остальне. І ті жителі, які живуть повністю в Фонтанській дорозі, всі пострадати можуть. Тому звертаються до центральних органів влади. Мовляв, ще не пізно врятувати принаймні цю ділянку курортної зони. Я хочу обратиться к президенту України Володимиру Зеленському. Одеса уничтожається. Уничтожаються склони Одеси. Ми протестуємо, ми не хочемо застройки, ми хочемо зеленої зони, ми хочемо парки, ми хочемо, щоб ви нас услышали. Одесити заявляють, готові й до більш радикальних протестів. І на підтвердження своїх слів на деякий час перекрили дорогу. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтер», Одеса. Святиня чи спортивна база за 500 метрів від Свято-Успенської Святогорської лаври, що на Донеччині, планують звести олімпійський комплекс зі стадіоном на 5,5 тисяч місць, готель та басейн. Настоятель монастиря, прихожани, паломники та місцеві жителі шоковані таким сусідством, продовжать мої колеги. Свято-Успенська Святогірська лавра – духовний центр Донеччини. Близько мільйона вірян відвідують храм щороку. Софія Копитько подолала 700 кілометрів, щоб помолитися у лаврі. Тут просто відчувається благодать. Тут просто прекрасно і тут благодатно. І тут є можливість чоловіку оказатися один на один зі своїм внутрішнім світом, ну і з вічністю. Однак тиша та усамітнення тут під загрозою. За півкілометра від лаври чиновники планують побудувати олімпійський комплекс. Згідно з рішенням міськради Святогірська, на 26 гектарах виросте стадіон на 5,5 тисяч глядачів, готель з паркуванням та басейн на 75 метрів. Настоятель лаври митрополит Арсеній проти такого сусідства. Вже більше року він робить усе, щоб зберегти духовний центр Донеччини. Як мені зам глави адміністрації заявив, що ми шукали таке місто, шукали від Бердянська і сюди і не знайшли. Ну, що я скажу, якщо і знайшли, то невдало знайшли. Люди ж сюди притікали і притікають як духовний центр. Якщо 500 метрів от лаври будуть включені на всю катушку, да, усилителі. Якщо будуть, відповідно, люди і з трибун, коментарі
кричать по футбольному матчу, як це буде сочетатися з тим, що люди приїхали в тишину, віддихнуть душею, помолитися за своїх покійних. До того ж, Олімпійський комплекс хочуть звести на території національного парку, де капітальне будівництво забороняє закон. За словами екологів, це може призвести до зникнення близько 20 видів червонокнижних рослин та комах. На этой территории обитает, ну, именно которая под застройку отводится, 7 видов растений, которые занесены в Красную книгу. Из них наиболее редкие и уязвимые это и семейство орхидных, 2 вида. Из других видов, то есть тюльпан дубравный, рябчик малый, ковыль перистый, рястка буше или птицемлечник буше. Ну, вот то, что я сейчас на память. Кроме того, это еще и место обитания животных. То есть на этой же территории вводится занесенная в Красную книгу гадюка Никольского. Проти будівництва і місцеві жителі. Вони неодноразово зверталися з листами-скаргами до чиновників. Збирають і нині підписи під черговою петицією. Наша дубова роща була ще посаджена більше 600-500 років назад, і ніхто не знає, хто її посадив. Наш монастир за ній ухажував, наші предки за ній ухажували і зберігали заливні. Адвокат Роман Пономарьов тримає в руках те саме рішення, за яким має розпочатися грандіозне будівництво. Дії чиновників називає злочином. Територія покрита сорняково-трав'яною рослинністю. Бачите, в офіційному документі ДПТ. Наступний документ – СЕО. Зроблено по цій ДПТ. Територія покрита, от, видите, дренаж, те, що я казав, все вказано. І от, закладинку я зробив. Оце о. Територія покрита сорняковою трав'янистою рослинністю. Жоден з експертів, не той, хто робив СЕО, не той, хто робив детальний план території, на місце сюди не виїжджав. Їх не було тут. Як вони могли це оцінити? Адвокат переконаний, рішення про будівництво Олімпійського комплексу на території Національного парку на Святих Горах – це грубе порушення закону. Відповідну заяву вже подали до правоохоронних органів. Поліція у жовтні відкрила кримінальне провадження за статтею «Зловживання службовим становищем». Артем Антоненко, Олена Мендалюк, Іван Біленко. Подробиці телеканал «Інтер», Донецька область. У столиці стартував форум вірменської молоді України. У заході беруть участь представники діаспори та фахівці з різних галузей – бізнесмени, журналісти та політики. Більше подробиць у матеріалі. Політика, бізнес та щастя. На цьогорічному вже третьому форумі вірменської молоді, організованому спілкою вірмен України, кілька сот учасників. Усі вони з'їхалися з різних міст, аби між собою поспілкуватися і досвіду набратися. Кожного разу форум – це можливість зустрітися, поділитися якимись новими враженнями, новою роботою, тому що кожен працює в своєму місті. В кожному місті є молодіжна організація, яка займається різноманітними заходами, і ми ділимося між собою своїм досвідом, своїми враженнями і допомагаємо один одному. Вірменський молодіжний форум за задумом організаторів – майданчик для здобуття досвіду, який молодь приймає від майстрів своєї справи. За 2 роки лекції-тренінги вірменській молоді проводили освітяни, піарники, IT-фахівці, відомі медійники та успішні підприємці. Ціль цього форуму, щоб армянська молодіж зі всієї країни, да, в незалежності від того міста, де вони живуть, щоб вся армянська молодіж з своїх городів приїхала, познайомилась між собою. Послушала спикеров, которые уже добились чего-то в своей жизни, чтобы они поделились опытом с молодежью. Помимо тех знаний, которые они получат на форуме, мы хотим, чтобы они еще и между собой познакомились, между собой общались, контактировали и имели эти связи, которые будут им только помогать. Цьогоріч серед спікерів чимало і політиків. З молоддю спілкуються у форматі питання-відповідь. Сьогодні встигли обговорити і майбутній ринок землі, і економічні відносини України з іншими державами. Спілкувалися про перші кроки у створенні власної справи, шукали відповідь на питання, як стати щасливою людиною. Це дуже важливо, я знаю по собі, коли я була дитиною, коли я була в такому віці, як вони, дуже важливо почути когось, в кого вже є хоча б якісь кроки, яких він досяг, щоб він тобі сказав, як оце зробити, як не втратити себе, куди треба піти. От ти стоїш на роздоріжжі, коли в тебе є вибір, там 3-4 дороги, по яких ти маєш крокувати, і ти маєш обрати одну. Це є найважливіше в твоєму житті, коли ти робиш цей вибір. Організатори івенту планують масштаб форуму збільшити і вже анонсували його проведення за рік. Анонсируємо на наступний рік форум більше, ніж на 700 чоловік з послідовним, я думаю, що большим концертом. Стараємося зробити так, щоб в наступному році нас було як мінімум в 2-3 рази більше. Даніл Снісер, Денис Швець, подробиці телеканал «Інтер».
Миколаїв потерпає від бездомних тварин. На вулицях міста тисячі собак без хатків. Городяни жаліються на зграї агресивних чотирилапих. Як гуманно вирішити проблему, розкаже Марина Михайловська. Здесь, как вы видите, ну, живого места не осталось. Это все было пожевано, была содрана шкура, вырван сустав здесь. У Марини два собаки. Її старенький пудель став інвалідом після кількох нападів агресивних зграй. Та й сама господарка під час пробіжок в парку не раз розганяла тварин газовим балончиком. Дівчина, як і чимало інших жителів Миколаєва, вимагає, щоб влада забезпечила людям можливість вільно пересуватися містом. Я люблю животних. Но я считаю, что агрессивным собакам, которые убивают и калечат других животных, нет места на улицах нашего города. Это неправильно, потому что невозможно быть защитником, спасая одних и давая зеленый свет на убийство других. Ну как так? Вирішити проблему мало б комунальне підприємство «Центр захисту тварин». Однак відловлювання та стерилізація бажаного ефекту наразі не дають, запевняють у центрі. Статистика, яку ми ведемо у себе, показує, що якщо я не помиляюсь, більше половини покусів в місті – це покуси стерилізованими тваринами. То проблема в тому, що собака продовжує кусати людей. Ми бачимо себе як організацію, яка має забезпечити безпеку саме людей. Майже за два роки в Миколаєві з'явилися три проєкти програми з регулювання чисельності безпритульних собак. Жоден поки що не знайшов одностайної підтримки серед депутатів і містян. Дві програми, депутатський корпус та департамент, це програма відлов, стерилізація, повернення на місце перебування. Якщо говорити про ту програму, яку готувало комунальне підприємство, то це фактично відлов, стерилізація, як регулювання чисельності, також там передбачена евтаназія. У той же час зоозахисники переконані, в Миколаєві права тварин порушують і виступають за гуманне та системне регулювання кількості чотирилапих безхатьків. Провели у місті вже дві виставки безпородних собак. На таких заходах можна не лише обрати нового друга, а й отримати поради фахівців і навіть стерилізувати домашнього улюбленця. Якщо ми будемо вбивати або стерилізувати, немає різниці тварин, але при цьому безвідповідальні власники їх будуть кожного дня викидати у необмеженій кількості, це питання буде не вирішено десятками років. Якщо ми візьмемо і комплексно зробимо все одразу, це питання буде вирішуватися дуже швидко. Та поки в Миколаєві не прийняли програму регулювання кількості тварин, собак на вулицях стає дедалі більше, як і постраждалих від їхніх укусів. Вже цього року зі скаргами до медиків звернулося більше як пів тисячі містян. Марина Михайловська, Олексій Уманський, подробиці, телеканал «Інтер», Миколаїв. Верховна Рада взялася за розслідування корупції в українському футболі. У парламенті створили слідчу комісію, яка вивчить діяльність президента Української федерації футболу Андрія Павелка. У чому підозрюють чиновника, більше подробиці у матеріалі. Він справжній супергерой у минулому. Андрій Павелко – людина, посада. За минулого скликання Верховної Ради очільник тодішньої Федерації футболу України був і нардепом, і головою бюджетного комітету. Діяльність чиновника не раз привертала увагу активістів та журналістів. По Павелку вже давно, по сигналам СМІ, по сигналам громадських організацій, заведена маса діл по самим різним нашим органам. Ми зверталися і в НАЗК з приводу його декларації, ми зверталися і до НАБУ, я особисто кілька разів був у Артема Ситника. Ми знаємо про всі ті кримінальні справи, які зараз заведені, але, на жаль, жодна з них не була розслідувана. На жаль, жодна з них не була передана до суду. Тому, власне, Геоступ корупції та ще дві громадські організації звернулися до Верховної Ради. І в п'ятницю крига скресла. На розгляд депутатів винесли документ про створення тимчасової слідчої комісії. Головне завдання – дослідити діяльність Павелка у підконтрольній йому Українській асоціації футболу. Пропонується утворити комісію з метою забезпечення повного всебічного розслідування можливих фактів корупції в Українській асоціації футболу, раніше мала назву Федерація футболу України. За 260 постанова прийнята в цілому. Дякую. За створення ТСК відмовилися голосувати нардепи з Європейської солідарності. Мовляв, завдяки очільнику асоціації український футбол на підйомі. Збірна України з футболу за довгий час вийшла напряму з першого місця в своїй групі на чемпіонат Європи. Це асоціація українська футбольна під керівництвом Андрія Павелка. Молодіжна збірна стає чемпіоном світу. Взагалі в це ніхто не вірив. Асоціація під керівництвом Андрія Павелка. І така позиція народних депутатів із Європейської солідарності не випадкова, пояснюють експерти. Павелка був далеко не рядовий член БПП.
он народный депутат, да еще и глава бюджетного комитета, то, разумеется, его деяния, любые деяния, всячески покрывались на политическом, на высоком уровне. Есть сборная Украины, а есть совершенно конкретное расхищение государственного бюджета. Больше миллиарда гривен было выделено на строительство вот этих вот самых пресловутых полей. А якщо бути точнішими, 1 мільярд 250 мільйонів гривень. І все це для майбутнього українського футболу. Щоб ми строїли для наших дітей. Але будувати не поспішають. І полей, як такових, ні, що тільки по Києву. Із 32 перевірених полей построєно тільки 3. Ви вдумайтесь, вони не тільки отримали 100% предоплату по всім цим справам, по своїм завищеним цінам, фактично, вже украв ці гроші, але вони нічого не дали на виході. Це футбольний майданчик для міні-футболу біля гімназії на столичній Оболоні. Роботи тут тільки розпочинають, хоча вже мали закінчити. За даними фахівців, стелити штучні поля взимку заборонено, а значить футбольне поле зробити в терміни не встигнуть. А на черзі ще 28 таких полів, більшість для шкіл та навчальних закладів. Ось цій школі 210-й пощастило, там майданчик побудували. Ось це символ компанії FFU Production, яка й виробляє штучні газони в Україні. Завод збудували за 8 мільйонів євро. Все начебто за останнім словом техніки. Ось бачите, це американська частина, а це німецька. Ми розвинули технології завдяки нашим партнерам. Тут переробляють автомобільні покришки, устаткування зі США. А взагалі у нас тут все як у Німеччині. Устаткування для нового заводу купували в країнах Європи та США. Але посередником стала арабська компанія СДТФЗЄ. Така логістика не випадкова, переконують експерти. Да, хоча б у своїй при закупці от цієї от апаратури для завода, нужно выяснить, да, через Эмираты с какой-то радости, где 20% стоимости этой аппаратуры почему-то моментально оседал. Ой, они очень не любят эту тему. Гроші насправді не пропали, гроші були вкрадені. Гроші вони не можуть кудись пропасти. Ви знаєте, за підрахунками журналістів-розслідувачів, взагалом пан Павелко вивів в офшори. Ви можете собі уявити взагалі, які це гроші? Тому, коли ми кажемо зелені поля, знаєте, це не зелені поля, це просто зелені долари, які просто йшли ешелонами за кордон. Громадський діяч додає, ситуація навколо скандального заводу нагадує справу Цвинарчуків, адже чиновник збагачувався на лояльності колишньої влади. А саме підприємство існувало лише для картинки та відмивання грошей. Адже чиновник зміг вивести більше мільйона доларів. Хто дозволяв пану Павелка отак, ви знаєте, красти необачно, так, знаєте, ніби взагалі немає ніякої відповідальності, кримінального кодексу і так далі. Тобто в мене взагалі таке дивне враження складається, що людина була впевнена в тому, що вона взагалі буде безнаказана. І оця от компанія, цей завод FFU Production, який лише номінально контролювався Федерацією футболу України, а фактично це була приватна лавочка пана Павелка. Другий вопрос, що ці діла не реалізовані, не доведені до ума, до суду і до конкретних рішень, тому що существувала політична криша. Тож поки що віз і нині там, і все залежить від ТСК, створеної у парламенті. Віктор Волков, Олексій Гребінка, подробиці, телеканал Інтер. 2,5 тисячі євро штрафу за відмову від вакцинації. Уряд Німеччини запроваджує обов'язкове щеплення від кору для дітей, підлітків, вчителів, лікарів та біженців. Тетяна Лугунова розкаже більше. Зробити щеплення від кору обов'язковим кілька місяців тому запропонував німецький міністр охорони здоров'я. Єнс Шпан такий палкий прихильник вакцинації, що усі необхідні щеплення робить публічно перед камерами, аби заохотити інших. Щеплення від кору має бути обов'язковим. Ми вже провели слухання у комітеті, і наша пропозиція знайшла підтримку. Я думаю, що її підтримає і парламент. Щоб депутати проголосували за, урядовець ініціював у Бундестазі дебати і особисто виступив перед парламентаріями з яскравою промовою. Так, кожна людина має свободу, і кожна має і відповідальність. Моя свобода не повинна закінчуватися, коли я сиджу з вами у цьому залі, йду в кіно або сідаю в потяг. Коли мова йде про громадські заклади, то кожен має запитати себе, чи не загрожує він іншим. Сьогодні, у 2019 році, коли у нас є безпечні і перевірені вакцини, кір – це зайва небезпека. Свобода – це ще й усвідомлення того, що ти нікому не загрожуєш і тобі ніхто не загрожує. 459 голосів за і законопроект прийнято. Він набуде чинності з березня наступного року. Щеплення від кору буде обов'язковим не для всіх. Статистика свідчить, що квота вакцинації дорослого
дорослого населення Німеччини більш ніж висока. Тож захищатимуть від хвороби в першу чергу дітей. Відтепер без довідки про щеплення дітям заборонять відвідувати садки і школи. А батьків, які не вакцинуватимуть їх без вагомої причини, штрафуватимуть на суму 2,5 тисячі євро. Зробити щеплення зобов'яжуть персонал учбових і медичних закладів, шукачів притулку і волонтерів, які працюють із біженцями. Мета нововведення – досягти колективного імунітету. Це коли щеплення в країні мають 95% населення. І вакциновані автоматично захищають від хвороби невакцинованих. Наразі ця квота в Німеччині трохи нижча – 92%. Тим часом випадки захворювання на кір у країні частішають. Торік захворіли більше 500 людей. Тетяна Лугунова, Геннадія Нікієнко. Подробиці Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Масові протести у Празі. У Центральному парку зібралися близько 200 тисяч людей. Вимагали відставки прем'єра Андрея Бабіша. Його звинувачують у використанні 2 мільйонів євро субсидій від Євросоюзу в інтересах власного бізнесу. Мітингарі висунули очільнику уряду ультиматум – позбутися власної справи або залишити посаду до кінця року. Інакше в січні обіцяють ще масштабніші акції. Конфлікт інтересів, який виник у випадку з прем'єр-міністром, шкодить Чеській Республіці. Наслідком цього є скорочення коштів, які нам виділяє ЄС. Тому ми виходимо на вулиці. Якщо президент спробує прикривати Бабіша, тому що прем'єр його союзник, ми будемо й далі протестувати. У нашій країні виникла загроза демократії. Ті, хто при владі, намагаються скористатися своїми повноваженнями заради власних інтересів. Ми не можемо цього дозволити. Неспокійно сьогодні у Барселоні. Прихильники незалежності Каталонії пригрозили місту транспортною блокадою. Кілька сотень людей окупувало одну із залізничних станцій міста. Утім, поліція не пустила активістів на платформи та витіснила їх на вулицю. Мітингарі вимагали звільнити каталонських політиків, які опинилися за ґратами за організацію референдуму про незалежність регіону 2 роки тому. Акції протесту не вщухають у Барселоні вже місяць. Вирок каталонським лідерам неприйнятний. Це справжні політичні репресії. Ми хочемо привернути міжнародну увагу до цієї проблеми. Хочемо, аби Європа врешті втрутилася і відстоювала демократичні принципи. Люди мають знати, що відбувається з каталонцями. Чому Франція знову пожовтіла, на що в Гонконгу перетворили студмістечка та чому у затопленні Венеції звинувачується не лише клімат? Про це та інше далі в нашому огляді. Смерть на день народження. У Каліфорнії учень відкрив вогонь по однокласниках у день свого 16-річчя. Двоє підлітків загинули на місці, ще трьох ушпиталили з кульовими пораненнями. Нападник застрелився і пізніше помер у лікарні. Чому так вчинив, поки невідомо. Це вже 44-й випадок масової стрілянини в американських навчальних закладах від початку року. Перша річниця жовтих жилетів. Франція знову протестує. По всій країні заплановано майже 200 акцій. У Парижі активісти звели барикади, підпалили сміттєві баки та закидали правоохоронців камінням. Ті у відповідь застосували сльозогінний газ та водомети. Затримано близько півсотні осіб. Рух жовтих жилетів розпочався рік тому через підвищення цін на пальне. Згодом протестувальники стали вимагати податкову реформу, збільшення зарплат та відставку уряду. Здаватися не збираються. В Гонконгу протестувальники забарикадувалися у 5 студмістечках, поповнюють запаси харчів та вправляються в обороні, щоб за потреби відбити наступ правоохоронців. Тим часом китайські військові взялися розбирати барикади, зведені мітингарями на автошляхах. Масові протести в китайській автономії не вщухають з червня. Нині активісти вимагають відставку місцевого уряду та покарання для поліції за надмірну жорстокість до мітингарів. Другий місяць тривають протести в Чилі. У столиці Сантьяго поліція знову намагалася розігнати мітингарів за допомогою водометів. Від початку акції, що спалахнули через здорожчання проїзду в метро, вже загинули понад 20 осіб. Близько 2 тисяч поранені. Поліції закидають надмірне застосування сили. Прокуратура наразі розслідує понад 800 справ проти правоохоронців. У Венеції знову відкрили для відвідувачів затоплену площу Святого Марка. Попри те, що рівень води ще не спав, охочих прогулятися тут не бракує. Цьогорічна повінь у місті стала наймасштабнішою за останні 50 років. Місцеві медіа у венеційській біді звинувачують зміни клімату та корупцію. Ще понад півстоліття тому уряд замовив проект спорудження морського бар'єру для захисту міста від затоплень. Однак, попри мільярдні інвестиції, будівництво і досі не завершене. Тим часом
часу місцева влада оголосила збір коштів для допомоги постраждалим від повені. Більше новин, як завжди, на нашому сайті. Подробності є, я в прямому ефірі. Побачимося вже завтра. Я бажаю вам гарного вечора та до зустрічі.